Швидко, смачно, дуже кльопово готує піскарьова. Музика зі смаком. Вітаю всіх, мої друзі, і вже зовсім скоро в кожний дім прийде велике і красиве свято Пасхи. До Великодня готували спеціальне печиво Пасхи круглої форми, баби і сирники. І гордістю кожної господині була пасхальна баба. Її готували з дуже ніжного дрожжового тіста, у яке давали багато жовтків, цукру, щоб була солодкою, клали багато родзинок, цукатів. Кожну бабу випікали і поливали білою помадкою і посипали кольоровими крихтами. А зверху обов'язково виписували букви «Христос воскрес». Красиво! Ну а тепер пропоную вам один з перевірених мною рецептів. Отже, 5 склянок муки, пів склянки молока, 8 жовтків, 100 грам дріжджів, 150 грамів маргарину або олії. Мені подобається олія, рафінована. 150 грамів цукру, пів чайної ложки солі, 50 грамів родзинок, 50 грамів цукатів, ванілін. Кому подобається, додавайте мигдаль, а обов'язково для мене шкірка з цитрини або лимону. Це дуже смачно. А щодо помадки, це склянка цукрової пудри, 2 білки, сік з цитрини або з лимону. Наш перший крок – це приготування опари. Для цього ми дріжджі розчиняємо в теплому молоці зі столовою ложкою цукру. Трошки додати муки, змішуємо і накриваємо чистою серветкою. Нехай підходить! Опара підійшла і можна додавати всі інгредієнти. Додаємо жовтки, розтерті з цукром, ванілін, терту на дрібній терці шкірку з цитрусу або лімону. Замісимо тісто і воно повинно бути дуже пухким і трохи рідкуватим. Не забуваємо просіювати муку, щоб вона збагатилася киснем і піднімала нашу пасху і робила її красивою, пухкою. Процес вимішування триває. А це досить важко. Так, ну, додаємо тепер олійку. Місимо, місимо, місимо. Нехай наше тісто вбере олію повністю. Важка ця справа. Знову накривайте серветкою і нехай підіймається. Ну що, наближаємось до фіналу. І саме час додавати родзинки, мигдаль, цукати. Все, що вам смакує. Ну і останній крок. Жирними руками, змащеними олією, набираємо частину тіста, розкладаємо в 1/3 висоти форми, а форму попередньо змащуємо жиром або олійкою. Все. Ставимо, щоб тісто підійшло в формі, і розігріваємо духовку до 200 градусів. Далі, протягом 45 хвилин випікаємо. Ви відчуваєте, який вже пішов аромат. Неймовірно смачно. Саме це традиційне відчуття родинного свята, яке з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Ну от і все. Виймаємо наші витвори мистецтва з духовки. Накриваємо серветкою. Нехай відпочинуть і трошки охолонуть. І останній крок. Цукор збиваємо з білками, трошки крапель лимонного соку. Збиваємо до такої пишної красивої маси. Змащуємо зверху пасхи, красивий білий колір, неймовірно. І виписуємо «Христос воскрес!» І нехай ваше сімейне свято буде неповторним. До столу! Все буде смачно, все буде кльово. Наша Таня Піскарьова.